В одному із приватних підприємств, що займається перевезенням в обласному центрі через відсутність дизельного пального, 8 автобусів сьогодні не вийшли на маршрут. Водій автобуса Віктор Бортник розповідає, змушений взяти вихідний. Хлопці у нас міняємося день той, два той, тому що всі автобуси не виїжджають. Водій каже, на заправках зараз встановили ліміт не більше 15 літрів. Перевізник Олександр Мішин каже, один автобус витрачає за день 100 літрів диспалива, підприємство – 2 тонни. Остаточна ціна, що мені запропонували на сьогодні, 70 гривень. Дизельне паливо. Ми не їздимо на заправки, ми стараємося це робити централізовано. Ми давним-давно вже закупили всіми правдами і неправдами. Нам потрошки віддають те, що ми закупили, і самі їздимо. От стоїть транспортний засіб, ми беремо туди бочки, їздимо по заправках, просимо дати нам дизельне пальне, скільки хто може. А це черга з легкових автомобілів до однієї із автозаправних станцій о 12-й годині дня. Водій Олег каже, до цієї з 6-ї ранку стояв в чергах на кількох заправках міста. Там закінчився до середи, до половини достоїлися, закінчився. Там ще не починали, приїхали сюди. Водій таксі Олександр каже, через чергу на заправці втрачає заробіток. Є 2,5-3 години. Я 2,5-3 години стою в черзі. Цей час я не працюю. По грошах не можна сказати скільки. Мінімум 3 години з робочого часу йде. Водій Максим каже, має потребу в пальному раз на 3 дні. Считайте, півдня я не працюю. Ну, сьогодні робочий день вилетів. На автозаправній станції з пального лише бензин, диспалива для автобусів немає. Працівники коментувати ситуацію з пальним відмовились. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук говорить, під час перемовин з представниками мереж АЗС вдалося домовитись про окреме пальне для транспорту критичної інфраструктури. Це дуже необхідно, тому що до критичної інфраструктури належить і відноситься поліція, швидка, комунальні служби, водоканал, вивіз сміття. Тобто це те, без чого місто не може функціонувати. За його словами, кількість маршрутних автобусів в денний час буде зменшена, аби водії змогли придбати пальне. Микола Ваврищук каже, за доставку пального та регулювання цін на нього відповідає Кабінет міністрів України. Інформація, яку ми маємо, все ж таки говорить, що наступний тиждень буде простіше, тому що є законтрактовані відповідні об'єми за кордоном. Вони є законтрактовані, але поки що є складність з логістикою, аби привезти сюди. Зараз, каже Микола Ваврищук, міська влада закликає жителів міста пересуватися пішки та громадським транспортом, аби зекономити пальне. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.